20 січня відзначали День Автономної Республіки Крим. І сьогодні кого ж ми могли запросити до нашої студії, аби поговорити про все те, що відбувається зараз у Криму, у частині нематериковій України, що було у 2018 році, які у нас очікування взагалі і надії на найближчий час. Це програмний директор Кримського дому Алім Алієв. Алім Алієв. У наших гостях. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю. Вітаємо вас. Аліно, доброго ранку. Доброго ранку. Проходьте. Ну що, як ваш настрій з понеділка? То чудово, коли ти прокидаєшся дуже рано, приїжджаєш до вас на ефір. Ваші посмішки. Чуєш класні новини. Дякую вам за те, що ви це робите. Ми стараємося насправді зранку теж підтримувати позитив і раді бачити вашу посмішку. Давайте, можливо, з найактуальнішого, чи були вчора у вас у Кримському домі взагалі, я не знаю, можливо, з вашими друзями якісь святкування присвячені тому, що був День Автономної Республіки Крим. Як це відбувається сьогодні? А, власне, якщо говорити про сам День Автономної Республіки Крим 20 січня, то ця дата достатньо контроверсійна, бо хтось говорить, що це вже був, знаєте, той початок повзучої анексії Криму через те, що автономія, як така, яка була тоді, це була скорше російська автономія Криму. Більшість акторів, які керували тоді Кримом, до окупації Кримом, це були абсолютно проросійські сили. І кримські татари, і проукраїнські національні сили, як, наприклад, Народний рух, та, завжди були в меншості в цій автономії. Тому для нас є багато інших спільних дат, які ми святкуємо чи відзначаємо в Кримському домі. А ось минув ще один рік окупації. Яким він був для Криму? Якщо говорити загалом, знаєте, от через за місяць буде 5 років вже окупації. 5 років окупації, і 18-й рік він не покращився, наприклад, в темі прав людини. Як і далі проходили обшуки в людей в будинках, так і їх окупаційна влада проводить далі. Ми маємо і більше політв'язнів, і ми маємо наших військовополонених. Якщо говорити про, знаєте, те, що які є зрушення, то, очевидно, варто говорити і про резолюції міжнародних інституцій, і про Кримську декларацію, яку прийняли Сполучені Штати. І варто говорити про те, що, наприклад, премію Сахарова Європарламенту дали Олегу Сенцову. Так. За свободу думки, це надзвичайно важливо. Якщо ми говоримо про вимушених переселенців, які зараз уже на материковій частині України, які ви бачите найбільші проблеми, з якими вони стикаються? Ми зараз вже в черговий раз отримуємо проблему перед виборами, що частина людей не зможе голосувати на локальних виборах, тобто на президентських. Всі зможуть голосувати, але коли будуть вибори в місцеві органи, то там буде проблема. А якщо говорити про облаштування, то, знаєте, найбільше, хто допоміг переселенцям, це самі ж переселенці. І це, напевно, така річ, коли допоможи собі сам. Також потрібно говорити про міжнародні організації, які багато працювали і працюють з переселенцями. Органи влади, і так, і ні, це завжди дуже сильно залежить від того, хто там є. Наскільки людина зацікавлена, чи цей чиновник зацікавлений і бачить, і розуміє ці проблеми. От тоді, якщо є це розуміння, то процес рухається. Моє питання, воно як абстрактне, так і конкретне. Який він Крим Аліма Алієва? О, це питання... Яким ви його пам'ятаєте? Я, власне, от в ці дні 5 років, як я був останній раз в Криму, і мій Крим – це мій батьківський будинок, та це постійні гості, постійні друзі, постійні... якісь молодіжні проекти, постійна активність в Сімферополі.
це кава зранку, як такий ритуал, та, і це, очевидно, ці, можливо, абсолютно не туристичні, але дуже рідні серцю місця на півострові. А ми от з Юлею, коли вчора готувались до ефіру, згадували, що ми були в Криму дуже давно, коли ми були маленькі. От якби ми з тобою поїхали так. в Крим, якби він вже завтра став звільнився, так, він став нашим. Які б ти нам знакові місця показав? Так. От відчуваючи себе гідом. Точно ми поїхали б не тільки в Ханський палац, ми поїхали в Бахчисарай, в Зенджерле Медресе та в навчальний заклад, який фактично був одним з перших в Європі учбових закладів. Ми б з вами поїхали і в найстаровинішу мечеть, ми б побачили б з вами Гурзуф, і ми б трошки з вами поїздили, наприклад, по Західному Криму, який знають тільки по Євпаторії, мису Тарханкут, але є дуже багато інших різних цікавих речей. Бо Крим фактично, якщо подивитись на нього, він ділиться на три зони. Це степ, це гори і це море. І от, власне, от ця комбінація робить і Крим, і корінний народ Криму, кримських татар такими, якими ми є сьогодні. Аліме, ну, з вашого дозволу, ми дійсно запишемо у свої такі цілі на найближчий час екскурсію по Криму. Але от якраз пригадали про трішки про кримсько-татарський народ, зараз хочеться поговорити. На своїй сторінці у Фейсбук ти запитав, яке досягнення кримських татар ви вважаєте найбільшим? Був такий пост, який з відповідей можеш виділити, що от запам'яталося найбільше? Власне, я такий експеримент зробив через те, що ми зараз готуємо величезну виставку з мистецьким арсеналом, але про це ми анонсуватимемо пізніше. Одне з важливіших ключових досягнень – це мирний спротив, і про це говорять в всьому світі. Та, починаючи від радянських часів, чому кримським татарам зараз дуже важливо це робити? Та, тому що в радянські часи ми 45 років через мирний спротив намагались повернутись на батьківщину. Зараз така ж історія, коли ми і тут, і в Криму через цей спротив намагаємось знову повернутись на батьківщину. І друга відповідь – це, власне, повернення до Криму в 89-му році. Бо, знаєте, в історії є багато народів, які дуже часто за такий період, 45 років, асимілюються і починають життя з нової сторінки, але тоді втрачають своє «я». Це відповіді твоєї аудиторії, які писали? Так, очевидно, це відповіді моєї аудиторії, і це були здебільшого не кримські татари, що цікаво. Тобто, а мені цікаво, щоб ти сам написав у відповіді. Якби побачив такий пост в своїй стрічці. А, там хтось ще писав, до речі, що там на декілька разів спалювали Москву, да? Але ага. Окей. Це такі жарти. Але для мене це питання культури. Це і літературне надбання, і музичне надбання, і все те, що і робилось в ханський період, і все, що намагається робити зараз. Да? Бо в основі розвитку будь-якого народу – це освіта і культура. А продовжуючи цю тему, як ти думаєш, чого б могли повчитись жителі континентальної України у кримських татар, твого народу? Я на такі питання обережно намагаюся відповідати, щоб люди не подумали, от сидить на... Ні, доброго повчити. Ну, запозичити, ми теж можемо чогось повчити. А я думаю, ми всі ж поглядаємо. По-перше, що нас дуже сильно об'єднує, це цей внутрішній стрижень, внутрішній дух свободи. Та? І це дуже важливо. Та? В будь-яких ситуаціях, коли до нас, ви не уявляєте, скільки разів і як часто кримських татар намагаються підкуповувати в Криму грошима, але твоя гідність в це те, що є в основі от твого я, та і ідентифікації твого народу. Цього росіяни абсолютно не розуміють, та і цього скорше мають повчитись звичайні мешканці Росії, та, щоб зрозуміти, як сильно вони
кожного року відстають від цивілізації. Да? Алі, ми кілька секунд у нас ще є, аби зачепити тему культурного осередку «Кримський дім» у Києві. Ми минулого разу з тобою говорили про «Інжер» літературний фестиваль. Так. На 2019 рік що плануєте? А, власне, я вже трошки проанонсував і цю виставку, спільний проект з мистецьким арсеналом. Плануємо і навіть показ мод, це кримсарських традиційного одягу. І плануємо і концерти, і далі і інжир, і літературні вечори, і ніч кіно. І дуже-дуже багато, і видання книжок. Та, тож будемо спостерігати обов'язково за вашими успіхами, запрошувати ще до нас в гості. У нас був програмний директор Кримського дому Алі Малієв в гостях. Дякуємо, Алі, за те, що завітали. Дякую вам дуже.